Дякую. Отже, моя тема звучить як 15 хвилин про кохання як синергетику. Для початку необхідно все-таки сказати, а що таке за звір такий дикий синергетика? Можемо запитати от найпростіше в Вікіпедії. Це синергетика, в нашому випадку, це міждисциплінарна наука, яка займається вивченням різноманітних процесів, які мають схильність до самоорганізації і виникнення якоїсь там стійкості і так далі. З точки зору от класичної термодинаміки, це виглядає як якийсь абсурд, бо ну як же це так, система стає з часом складніше, ну не буває ж так, буває. Чому? Тому що дуже часто забувають за те, що друге начало термодинаміки, там є приписочка. В закритій системі, абсолютно більшість систем, які розглядаються в принципі сьогодні, є відкритими. Тобто в них діє навколишнє середовище, якось з ними взаємодіє, і тому необхідно це враховувати. От саме енергетика це враховує. Вона враховується в математиці, ну ось, наприклад, розв'язки ці от точки біфуркації, в яких от в нас виникає детермінований хаос, які мають, до речі, фрактальну структуру. Фрактали — це також воно. Це в біології динаміка жертв і мисливців. Залежить від того, як вони залишаються, описуються математичними законами, аналогічними, якими описуються ті чи інші явища в математичній фізиці. Це можна застосувати в тому числі і до дуже гуманітарних речей. От завжди кажуть, що от про почуття різноманітні, що їх не можна описати математичними формулами. Можна. І зараз ми це з вами зробимо. Саме так. На прикладі прекрасної історії про Ромео та Джульєту. В 1988 році в Mathematics Magazine вийшла стаття на одну сторіночку Стівена Строгаца, в якій він вирішив застосувати апарат диференційних рівнянь до історії Ромео та Джульєти, де він записав от зміну почуттів Ромео з часом, як функцію від почуттів Джульєти, яка має певний параметр, та відповідним чином записав почуття Джульєти. Що ми маємо? Що значить цей запис? В нашому випадку ми маємо Ромео-мазохіста. Чому? Тому що в нас тут стоїть мінус. І це значить, що чим більше Джульєта любить нашого Ромео, тим менше Ромео любить Джульєту. Перефразовуючи Пушкіна, чим менше Ромео ми любимо, тим більше нравимося ми йому. Так воно і виникає. Але розв'язок, ну і по факту, коли ми розв'яжемо це рівняння, ми отримаємо отакий от нескінченний ряд любові та ненависті. Любові та ненависті, або якщо говорити мовою математики, гармонічний осцилятор. Ну, насправді, цей автор просто хотів показати студентам-гуманітаріям, що значить ці два слова, і використав такий досить красивий приклад. Але народу сподобалось. І вони вирішили, а давайте ми це розвинемо. І вони вирішили ускладнити модель. Тому що в нашому випадку необхідно ж враховувати, що в нас є, що необхідно враховувати при зміні почуттів Ромео, самі почуття Ромео та почуття Джульєти. Цей запис коефіцієнта біля протилежної людини, він відрізняється в різних моделей, але зазвичай в нас використовується те, що в нас тут є два доданки, кожен з яких характеризує ставлення один до одного в певний момент часу. Ну так, наприклад, якщо обидва ці коефіцієнти А і Б додатні, то ми маємо от таку от щасливу людину, яка коли її люблять, то вона просто щастя випромінює в усі сторони і в оптичному діапазоні, і в рентгенівському, і в гамі, і взагалі. А якщо в нас обидва мінуси, то це насправді людина глибоко нещасна. З цією людиною не можна побудувати нормальних стосунків. Чому? Тому що як тільки ви проявляєте її свої почуття, вона відразу закривається і починає «фу, не хочу, піди від мене, противник». Ну, це погано насправді. Ну, але ну, і відповідно ситуації там, де тут плюс, а тут мінус, або навпаки, це значення проміжні. Але коли ми розглядаємо оцю от модель попередню, тут ніяких складнощів в нас немає. Чому? Тому що ця модель, це значить, що в нас є Ромео, в нас є Джульєта, і в нас нічого немає. Тобто в нас є сферичний Ромео і сферичний Джульєта в вакуумі. Тобто нам необхідно врахувати світ навколо них. І тут уже стає цікаво. Ми додаємо такі от функції.
що описують зовнішні чинники, які впливають на почуття Ромео, та які впливають на почуття Джульєти. І вони різні. Тут основна проблема, я хочу звернути увагу ось на що. Як інтерпретувати оці от функції? Ну от ми знаємо, що є сім'я Монтекі, є сім'я Капулетті. Вони між собою постійно ворогують. Але ми знаємо, що, в принципі, там допустимо, що в них є якісь там певні от спільні друзі, які їм співчувають, і хочуть, щоб вони були разом. А ми можемо там звернути увагу навіть на політичне становище в Вероні, там, не знаю, там боротьба між гвельфами, гібелінами і так далі, і тому подібне. І це все входить в оці чотири буковки. Тобто, питання інтерпретації, ну, досить складне. Але ми його замітаємо під коврик і граємося з цим далі. І що ми отримаємо? А отримаємо ми ось. Тут все страшно, правда? Не переживайте, тут не настільки страшно. Отже, давайте розглянемо. От у нас є певні часові залежності для почуттів Ромео. Ромео – це в нас синюшний. Та Джульєта в нас вона зелененька. Отже, в першому випадку у нас все складно. Їхні почуття, вони от коливаються в абсолютно шаленому діапазоні від палаючої просто от жаги один одного до такої ж самої палаючої ненависті. От, ось точка нуль. Плюс 5, мінус 5, плюс 5, мінус 5. Причому, от бачите, тут от зелененькі, вони не так високо, як синенькі. Таким чином ми маємо от Ромео, якого ковбасить більше, ніж Джульєту. От саме це ми бачимо. Потім ми маємо другий малюночок. Насправді, оце найкраща ситуація із всього того, що в нас є. Чому? А тому, що в нас всюди тут значення, вони майже завжди, вони більші за нуль. Тобто ми всюди маємо, що наше, що почуття, що тут ми маємо, що по факту вони їхні почуття постійно знаходяться в позитивній фазі, тобто вони більш абсолютно більшу частину часу люблять один одного. Звісно, іноді Ромео трохи заносить, але набагато менше, ніж в цьому випадку, на порядок менше. Але різниця насправді не така вже й велика. Ми по факту в цьому випадку ми замінили лише оцю функцію, яка в нас була. У нас в першому випадку це в нас був і трикутний імпульс, а в цьому випадку у нас прямокутний імпульс, одиничний, однакової ширини. Але, як ви бачите, це дуже різко змінило загальну картину. Тому що в нас є Ромео, який дуже-дуже-дуже сильно любить свою Джульєту, але іноді вона його задовбує. Не сильно, але задовбує. І в нас є Джульєта, почуття до якої не такі інтенсивні, але вони стабільніші. Тобто, ну, отут от вона. Ну, тут вона йде так стабільно-стабільно-стабільно, все нормально, потім її трошки, то й трошки більше, то трошки менше. Тобто або трохи розпалюється почуття, або трошки, ну, згасають, але все одно жевріють, нікуди не пропадають. І тут ми бачимо, скоріш за все, досить щасливу сім'ю. Тут у нас випадок не такий поганий, як тут, але також в цілому особливо немає нічого хорошого по тій простій причині, що воно у нас абсолютно дико дригається. Ну, знову ж таки, тут є от такий от невеликий проміжок, коли немає такої різкої зміни почуттів, але він не такий довгий, як того хотілося. Далі. Отут ми вже трохи погралися з іншими коефіцієнтами. Ми трохи погралися вже з функцією для Джульєти з Ігреком. Що в першому випадку у нас був синус, а в другому випадку ми їй поставили оцей трикутний імпульс. І так само ми погралися з функціями для Ромео. І в даному випадку ми отримали такі картини. Це картина, яка показує поступове згасання почуттів. Чому? Тому що по факту ми можемо оцю графіку, отак і напрошується, щоб розділити його на три рівні частини. Ось і ось. Тут у них все добре, вони люблять один одного, потім в почуттях починаються якісь проблеми, і їх починає заносити. Притому заносить, знову ж таки, в основному Ромео. В Джульєти це настільки яскраво виражено. А потім вони вже, от у нас є точка, де вони посварилися, і все. І їх понесло. Іноді вони все ще згадують, що ну взагалі-то ж вони пара, і взагалі-то ж вони ніби люблять один одного, але це все починає там заховуватися за якимось там вантажем проблем або ще чого-небудь. Ну і в цьому випадку ми маємо таку теж не дуже веселу картину, коли от в них іноді от бувають от такі от пробліски. Але в основному тут Ромео в нас
От не любить він її, от не любить, от нещасний він в цьому. Джульєта також, але не настільки сильно. Ось воно зелененьке. А потім навпаки. У них навпаки трапляється ситуація, що вони, ну от люблять вони один одного, ну от люблять, ну от регулярно, але ж і регулярно в них трапляються і от такі от піки падіння. Це буває на білому світі. Це ми розглянули історію вигаданих персонажів, а тепер ми перейдемо до персонажів реальних. Ну, з приводу реальності цієї панянки це ще досить дискусійне питання. Лаура і Петрарка. Ну, я думаю, більшість з вас знають Петрарку як одного з перших письменників конкретного відродження, як одного з стовпів сонетів. І основною мотивацією для нього, для написання віршів, це були його почуття до прекрасної Лаури. Як він сам писав, він зустрів її у віці 22 років, 6 квітня, Велику П'ятницю 1327 року на Великодній месі в церкві Святої Клари в Авіньйоні. І рівно через 21 рік, за свідченнями, власне говорячи, Петрарки, її не стало, але він продовжував писати про неї вірші. Ну і це була любов така от велична, платонічна, тому що вона не завадила Петрарці мати двох дітей. Ті претендентки, які вчені вважають і були тією Лаурою, вони всі були заміжніми дамами. Скоріше, вона рано померла відносно і була більш-менш хорошою дружиною. Тут чому ми розглядаємо от саме їхню пару? В його найвідомішій збірці поетичних дворів «Канціоне» у нього є велика кількість сонетів і далеко не всі ці сонети мають точну дату. Ось Джонсом були проаналізовані 23 сонети, досить ретельно було, він дивився на те, як Петрарка виписував свої почуття до неї, на стиль написання, на звернення до яких ідей, як змінювалися там виразні засоби і так далі і тому подібне. Тобто це дійсно досить серйозна, кропітка робота гуманітарного напрямку, тут немає ні каплі сарказму по відношенню до його роботи. І він проградіював, відповідно, оці сонети від одиниці до мінус одиниці, де одиниця – це безкрайня радість від почуття кохання до Лаури, і мінус одиниця – це почуття глибокого відчаю з приводу того, що його кохання не має відповіді і все таке. І він отримав от таку от картинку. А Сергіо Рінальді задався питанням, а чи можна оці точки, чи ляжуть вони до нас на якусь криву? І чи можемо ми це описати якоюсь конкретною математичною залежністю? І цьому він присвятив свою працю, яка називається «Laura and Petrarch and Intriguing Case of Cyclical Love Dynamics». Це 98-й рік. І він розробив математичну модель для цього. Вона відрізняється від тої математичної моделі, яка була для Ромео і Джульєти, тому що тут у нас є конкретна прив'язка до часу. У нас є любов Лаури і любов Петрарки. Як вони змінюються? А що це таке, я зараз скажу. Для початку у нас є оцей коефіцієнт зі знаком мінус. Що це значить? Це коефіцієнт, так званий коефіцієнт забуття. Я думаю, всі ви зі мною погодитеся, що з часом ви забуваєте там про тих чи інших людей, які були в вашому в житті. Оце математичний вираз того, що вона його не бачила 3 роки, і потім, хто такий Петрарка? Був там такий. Оце воно записує не математично. Так само і для Петрарки. Це також, тобто, як з часом їхні почуття згасають. Це функція відклику, тобто як саме Лаура реагує на почуття Петрарки. І навпаки, як саме Петрарка реагує на почуття Лаури. І це також має суттєвий вплив. І це є, грубо кажучи, функція привабливості. Тобто як сильно приваблює Петрарка Лауру, як сильно Лаура приваблює Петрарку. Але Петрарка, будучи особистістю з дуже багатим внутрішнім світом, він має ще одну функцію в себе. Це так звана функція натхнення. Чому? Тому що ми можемо судити про його почуття до Лаури виключно через розуміння його, виключно через його вірші. І от це натхнення, воно показує, коли йому краще вдалося ці почуття виразити, ну там виразніше, образніше і так далі, а коли гірше.
І воно тут також залежить, також є степень от забуття, тобто от втрати оцього от натхнення. І відповідно те, як це натхнення залежить від почуттів Петрарки. Що він отримав? А отримав він ось такий от графічок. Таку от досить непогану циклічну залежність на протязі близько 20 років. От саме, скільки, який час проживали разом Петрарка. Ну і це траєкторія, яку ці от почуття от описують. В цілому вони були досить конструктивними, ну, тому що натхнення в основному у Петрарки було. Ну а почуття тут от любов Петрарки, от вона от, отак от коливалася від мінус. Ну тут від мінус одиниці звичайно не було, а була от одиниця. От видно, де от почалася його любов, а потім він зрозумів, що ну от не його польоту птиця. Але все одно почуття нікуди не дівалися, бо велика людина, велика у всьому. І вони от наматували от такі от кола циклічні. І вирішили, от, і ми зараз оце от накладемо на ті точечки. І ось що вийшло. А вийшло наступне. Ці точки досить таки непогано лягають на графік. Що значить, що ми за допомогою оцієї залежності ми можемо досить простий аналіз провести вірша, грубо говорячи, наскільки в вірші виражена його любов до Лаури в позитивному чи в негативному контексті. І по факту слідкувати за тим, наскільки воно стосується виразні засоби ближче до відродження чи до середньовіччя. Це також не настільки складно зробити. І буквально за цими двома параметрами ми можемо досить точно датувати його вірші. Насправді застосування цього воно набагато ширше, тому що там є роботи присвячені динаміці щастя, там, горя, інших емоцій. Це все, його багато, цим люди займаються, тому що людей це штирить. Воно дійсно цікаве. На цьому все. Дякую за увагу. Якщо що, ось пруфи. Я користувався в основному цими чотирма джерелами. Більша частина розказу показали кілька уравнень з фазовими портретами. А от і один привели всього лише примір, коли ну, аналізуються якісь реальні дані. Ну, вот динамическая система, которая описывала вот эти вот стихи Петрарки. А известны ли вам еще другие примеры анализа вот подобного рода там, эмоциональных описаний, ну, какими методами? Ну, це було точно проводилося для щастя, там Dynamics of Happiness називалася робота. Ну, там поки працюватися їх досить багато, але я на них просто увагу не загострював. Тобто я не є великим спеціалістом в математичній фізиці насправді. Тобто мені просто ця тема була досить цікавою, я конкретно по ній там попрацював декілька статей, а в цілому, я ж кажу, там досить багато, тобто там загуглити там Lab Dynamics, і там можна пошукати, а там є посилання на статті, які стосуються щастя, цього всього іншого, тобто отак от по посиланнях там можна забрести в дуже далеку далечінь, в яку я не ліз, тому що мені ще сесію здавати. Ну, в общем, да, такой еще не то, что вопрос, а предложение. Вот смотри, когда есть два человека, которые влюблены, у них как бы, если нет никакой нелинейной, ну, неоднородности, то у них хаос... Это люди вакуумные. Да. Так вот, не бывает. Да, то у них хаоса возникать в отношениях не может. Ну, потому что есть теорема, там, две степени свободы. Ну, фазовое пространство, наверное, два. Не может, ну, да, правильно. Вот. Так, потому что есть... А теперь можно проинтерпретировать появление третьего человека в этих отношениях как возникновение хаоса? Я до цих робіт ще не дійшов просто. Вони є. Воно є. Я хотів його знайти, але, по-перше, воно не влазило вже в таймінг. По-друге, я якось, от в останній от книзі, про яку я говорив, ну, в останній книзі, де посилання, от саме ця «Іскусство і синергетика», яка для мене була от наводкою на цю всю тему, там от в цій главі, де розказується про любовні переживання, там в останньому згадується про... ну, просто я не знайшов, на жаль, цю роботу про любовний трикутник і те, що там виникає такий реальний детермінований хаос. І там дійсно там досить складно, все воно робиться, але я його, ну чесно, не знайшов. Якби є теорія комплексіті, теорія складності, є теорія катастроф, є теорія хаосу, і є синергетика. Як вони співвідносяться? Теорія хаосу, теорія катастрофи та інша теорія, назву якої, якщо чесно, не дуже розчув, це все певний математичний апарат, який здатна застосовувати синергетика.